це Олександр Гуменюк. Як там партія Олега Валерійовича Крапка? А де звук? Нічого не відбувається. Ще буквально декілька хвилин тому, можливо, ну десь півгодини тому, коли сюди приїхав Ляшко, тут було велике таке от зібрання, на якому оголошувалися результати. І загалом пан Олег був, в принципі, виглядав він задоволеним, хоча я говорив про те, що, звичайно, вони очікували значно кращий результат. У тому, що вони набрали такий низький процент голосів, він звинуватив пана Коломойського і сказав про те, що Ігор Валерійович пропонував йому 50 мільйонів доларів, однак він відмовився, і після цього він почав його мочити, як виразився сам Ляшко. 50 мільйонів доларів? Мені не почулося, так? Не почулося, так. 50 мільйонів доларів. Угу. Так, але пан Олег відмовився, тому що він чесний політик. І... Бо мало, я вважаю, мало. Просто мало. Можливо. Так що так. Тут ще поки що залишається Злата Огнєвіч, залишається тут. Тут ще залишається Ігор Мосійчук. В принципі, ще достатньо багато людей, однак на даний момент нічого проходить. Не відбувається. Злата Огнєвіч проходить по списку чи ні? От навіть зважаючи на 6,4%. Проходить. Ну, наскільки я розумію, то проходить. Угу. Ясно. Замість Таїсії Повелі тепер буде в парламенті Злата Огнєвіч. Так, не можемо так, ми щоб взяли... то Оксана Білозір, то Таїсія Повелі, якась вахта, то Руслана, то Славік Вакарчук. То... Там сцену треба збудувати в Раді, щоб вже співали там. Вона там є. Де? Прямо в залі? Трибуна, звичайно. Та ні, то трибуна, то не сцена. Там треба музику, знаєш, такого. І діджей, щоб якийсь пройшов. Там, на там, системі Рада. Там, так, там на системі Рада класний такий діджейський пульт можна організувати. Такий... Там не... До речі, після того, як оголосили результати, Олег Ляшко запросив всіх до зали, в якій було накрито величезний стіл. Mm-hmm. Що на столі було важливе питання? Не дає мені спокою. Було все. Були абсолютно різні види напоїв, в тому числі алкоголь, в тому числі дуже багато різних видів їжі, тобто там і гарніри. Ну, взагалі все... Гарніри? А гаряче було? На високому рівні в цьому плані. То коли каже гарнір, я одразу уявляю тарілку з пюре, знаєш, як завжди в радянський час приносили. Тобто на столі має бути гаряче, це як зазвичай відбивні, і пюрешечка. Оце отаке було? Так, було. Але ну, було значно, тобто приблизно було в такого формату, однак значно більший вибір. А випити значно було? Та він же сказав, були алкогольні напої. І вино, і коньяк, і... А борщ був? Ні, не було. Шкода. Ми, до речі, взяли інтерв'ю у Злати Огнєвіч і запиталися в неї на рахунок того, що вона планує робити в Верховній Раді. Це інтерв'ю також багато цікавого ви зможете побачити вже в сюжеті, який ми звідси тут зробимо. Mm-hmm. Ми приїжджали також, зараз я бачу, що приїхав Богдан Кутєпов, тут знімає зараз. О, співчуваю блоку Ляшка, тобто РПЛ співчуваю, якщо Бодя вже взявся, то це як бультер'єр, помітить все, розумієш, помітить все. Вила на поготові, зрозуміло. Так, і вила тут також були, до речі. Вила теж були, ну то ясно. А корова Слухай, була, ти розумієш, як... Я оце шукаю Злату Огнєвіч в списку, шукаю, що... А вона ж не Злата Огнєвіч, ти ж це знав? А прикинь? Це ж яка омана виборців. А хто? Олександре, Злата Огнєвіч, не Злата Огнєвіч, передай їй. Фантомас, я вас узнав. От ну так хто? І скажи. Назви ім'я. Вона виходить, що Бордюг Інна Леонідівна, 86-го року народження, 5 років проживає на території України, вища освіта, солістка, державний ансамбль пісні та танцю Збройних сил України, безпартійна. А я шукаю Злату Огнєвіч. Слава Богу, добре, вертайтеся з інтерв'юшечкою Злати Огнєвіч, яка є Інною насправді.